Її сукня прикрашала обкладинку французького Вогу. Вона викладала у Сорбоні, мала власну виставку у Луврі та продавала власні картини за мільйони євро. Але на батьківщині в Україні мало про неї чутно. Тому давайте сьогодні це виправимо та дізнаємося історію Соні Делоне, художниці родом з України, що підкорила Європу своїм талантом. Соня Делоне, справжнє ім'я якої Сара Іллівна Штерн, народилася у 1885 році. За однією версією – у Полтаві, де жив її батько, управитель цвяхового заводу. За іншою – в Одесі, на батьківщині своєї матері – Хани Терк. Сама Сара так згадувала про своє українське дитинство у своїй автобіографії. «Я люблю чисті, яскраві кольори мого дитинства. України. Пам'ятаю селянські весілля в моїй країні, де червоні та зелені сукні, прикрашені численними бантиками, літали у танці. Пам'ятаю, як ростуть кавуни та дині, помідори оперізують червоним хати і великі соняшники, жовті з чорною серцевиною, сяють у легкому високому блакитному небі». Коли Сарі було 5 років, у неї помер тато, і дівчина з мамою переїхала до дядька Анрі Терка, заможного адвоката, який надав Сарі гарну освіту і також розгледів її талант до малювання і віддав дівчину до художньої школи. А ще він вдочерив дівчину, і Сара Штерн стала Сонею Терк. Дядько часто відправляв улюблену племінницю у подорожі по Європі під час канікул. І саме мандри до Франції, Італії, Німеччини допомогли Соні відкрити для себе, що вона найбільше захоплюється малюванням і хоче зробити цю сферу справою всього свого життя. І дядько підтримав захоплення племінниці та відправив її навчатися образотворчому мистецтву. Вона вступає до мистецької академії «Ля Палет» у Парижі. І дівчина дуже швидко вливається у мистецьку тусовку та представляє свої твори в галереї «Нотр-Дам де Чампс» у Парижі. Ранні художні роботи Соні Делоне натхненні впливом Вінсента Ван Гога, Поля Гогена і фовістів. Це натюрморти, інтер'єри паризьких кафе, портрети. Та дівчина дуже швидко розчарувалася у академічній манері викладання і дедалі більше часу проводила у художніх галереях. Соня не хотіла більше навчатися, але й повертатися до Петербурга, де жив її дядько, теж не хотіла. Тому вона вирішує укласти фіктивний шлюб з арт-дилером та галеристом Вільгельмом Уде. Ця людина відіграла важливу роль у житті художниці. Соня виставляла свої роботи в його галереї, а також завдяки Уде завела корисні зв'язки у богемному середовищі. Наприклад, познайомилася з Пабло Пікассо, Жоржем Браком, а ще зі своїм майбутнім чоловіком Робертом Делоне. І це був союз кохання та творчості. Соня розриває фіктивний шлюб та одружується по коханню з Робертом Делоне. У подружжя народжується син Шарль, і цей малюк надихає Соню на перші досліди з текстилем. Зібравши клаптики різної тканини, вона сама пошила ковдру для малечі. Її яскраві кольори були схожі на барви фольклорного українського текстилю, які Соня бачила у дитинстві у будинках полтавських селян. От як сама художниця згадувала цю історію. 1911 року мені захотілося змайструвати зі шматочків тканини ковдру для мого новонародженого сина. Таку, як я бачила колись у дитинстві в будинках українських селян. Закінчивши роботу, я виявила, що співвідношення різних клаптиків тканини нагадує кубістичну концепцію. Ми почали використовувати цей метод у мальовничих роботах та інших об'єктах мистецтва. До речі, ця дитяча ковдра досі зберігається у колекції Національного музею сучасного мистецтва у Парижі. Шлюб Соні та Роберта Делоне був дуже вдалий у творчому сенсі. Подружжя Делоне є засновниками цілого напряму французького живопису – симультанізму. З латинської «simul» означає «разом» або «одночасно». А самі Делоне пояснювали симультанізм як зображення руху кольору у світлі. Особливістю стилю є оптична ілюзія, яка виникає внаслідок розміщення поруч елементів різних кольорів, що створюють ефект взаємопроникнення. У роботах подружжя переважали яскраві кольори – любов до яких
яких, за словами Соні, зародилася в дитинстві на півдні України. Подружжя малювало концентричні кольорові кола, наповнені світлом, що створюють відчуття динаміки. Так що можна відчути поєднання моментів з різного часу та простору в одному зображенні. Також Соня Делоне була далеко не пересічною людиною у світі високої моди. Наприклад, завдяки їй світ побачили сукні поеми, на яких були зображені вірші у поєднанні з симультанними образами. І в одній з таких суконь Соня вперше з'явилася на богемній вечірці у 1913 році і викликала просто захоплення у модному світі. З цього часу пані Делоне стає однією з трендсеттерок французької моди. І справді Соня Делоне відігравала значну роль у становленні моди 30-х та 40-х та тренду на принти, абстракції та аплікації на одязі. Вона не лише творила оригінальні дизайни для пальт, манто, сумок та купальників, але й впроваджувала новаторські ідеї, такі як, наприклад, в'язані жилети та сукні. Згадані раніше сюрреалістичні сукні-вірші з цитатами від улюблених дадаїстів, а також мантії геометричних форм. І одне з її творінь вразило світ настільки, що у 1925 році журнал Vogue розмістив на обкладинці так звану оптичну з характерними оптичними ефектами сукню з принтом Соні Делоне. Це був період жіночої емансипації, і модель тут зображена на тлі симультанного Ситроену. Переломним моментом у житті художниці став 1925 рік, коли вона взяла участь у паризькій виставці декоративних мистецтв разом зі своїми виробами. Сукні, килими, купальники, шалики і навіть автомобілі з абстрактними малюнками у симультанному стилі привернули до себе увагу публіки та провідних модних журналів. Кіностудії і театри просто мріяли про співпрацю з Делоне, а університет Сорбони запросив художницю читати лекції з історії мистецтв. А найдавніший універмаг Амстердама Metz & Co замовив у Соні ескізи суконь. Згодом Metz & Co стали найважливішими замовниками дизайнерки. Після смерті коханого Роберта Делоне у 1941 році Соня ще більше занурюється у роботу. Вона бере участь у виставках та займається впорядкуванням архіву чоловіка. У 1963 році Делоне передає Франції 117 власних робіт та робіт чоловіка. А через рік у Луврі проводиться їхня персональна виставка. І цікаво, що Делоне стала першою жінкою-художницею, чия ретроспективна виставка у Луврі відбулася за життя. У 1975 році Соню Делоне нагородили вищою нагородою Франції – орденом Почесного легіону. А найбільшу колекцію робіт Соні Делоне зберігають у центрі Жоржа Помпіду у Парижі, а деякі її роботи зараз коштують на аукціонах мільйони євро. Соня Делоне померла у віці 94 років у Парижі. На той час вона вже стала національним надбанням Франції. Президент Помпіду під час одного з офіційних візитів подарував їй картину «Кольорритм номер 1633» президенту Ніксону. У 2004 році робота Соні Делоне «Сонечко» була розміщена на поштовій марці, випущеній спільно французькою поштою та Королівською поштою Великої Британії на честь 100-річчя підписання сердечної угоди Антанти. І стиль Соні Делоне впізнаваний навіть через не одне десятиліття після її смерті. Чимало сучасних відомих брендів, таких як Chloé, Celine, Hermès, Miu Miu, Missoni, Dolce & Gabbana, створюють колекції за симультанними мотивами мисткині. Натомість в Україні, звідки родом, і яку так любила та якою так надихалася, у своїх творах Соня Делоне немає жодної роботи художниці. Та й будьмо відвертими, лише вузьке коло людей колись про неї чули. І мій маленький вклад у тому, аби якомога більше людей почули про цю талановиту жінку. Це відео створене за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. У рамках кампанії «Шлях додому». Думки, висловлені у відео, не обов'язково збігаються з позицією Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. А більше відео про
геніальних та непересічних українців, про яких ви, можливо, навіть не чули, можете глянути ось тут.